Вирішив не чекати, поки йому подарують золоті злитки, а пішов і поцупив їх 34-річний мешканець Новоодеського району. Крадія затримали через кілька днів, котрі він провів, прогулюючи виручені за золото гроші. Із повідомленням про вчинений злочин до правоохоронців звернулася 39-річна місцева мешканка. Від'їжджаючи від відрядження, жінка лишила вдома будівельників, які лагодили крівлю будинку. Саме під час ремонтних робіт один з них надибав схованку, де недолуга господарка тримала свій скарб. Та не втримався, прихопив коштовності з собою. У неї з чердака пропало два слідка золота, общим весом 200 грам. Затриманий каже, виручив за вкрадені в коштовності 50 тисяч гривень. За кілька днів, що тривали його пошуки, чоловік галевову частку встиг витратити. Вочевидь, розумів, що незабаром сяде за грати. За плечима в нього вже не одна судимість, тож і не гаяв часу, брав від вільного життя все, що встигне. Слідством відділенням Новоодеського відділення поліції відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань по часті 4 статті 185 Уголовного кодексу України. Лицо, подозреваемое в совершении данного преступления, задержано в порядке статьи 208 УПК Украины. В данное время решается вопрос об избрании меры пресечения в виде содержания под стражей.